Чудовій казковій просто залі в казковому місті відбувається прекрасне дійство, відбувається показ чудових дизайнерських колекцій, лунають незабутні пісні, виконуються просто неперевершені хореографічні композиції за участю вашої молодої, творчої, нашої майбутньої еліти. І протягом усіх фестивальних днів з вами незмінно ваші ведучі. Це моя чергова колега Наталія Грибенко. Власне, і моя. Неперевершений Валентин Великород. Під ваші області. Ну і, звісно, актор театру та кіно Радислав Пономаренко. Оплески йому. З усієї України до мальовничого куточку нашої неньки з'їхали ті, кому небайдуже майбутнє нашої країни. Хто пам'ятає та вивчає багатовікову історію народності, культури, ті, кого шедеври українського фольклору та етномотиви надихають на творчість, на створення нових творів мистецтва. До речі, Радиславе, про твори, високі твори мистецтва. Знаєш, Ернест Хемінгуей давно колись сказав, що шедевр – це книжка, яку, на жаль, мало хто читає. Відразу видно, що він нас читає, Хемінгуея. Валентин, а ти що, хочеш сказати, що зараз ніхто не звертається до шедеврів фольклору, етномистецтва, не слухають, не співають, не читають? Ні, Наталечко, не зовсім так. А окрім Ернеста Хемінгуея, я ще читаю і Нечея Левицького, і Марка Вовчок, і Тараса Шевченка, і мушу вам сказати, що вони усі разом з, ну, нехай навіть Старицьким Михайлом
писали про фольклорні звичаї, вони вписували ці всі традиції у свої сторінки, своїх безсмертних творів. Але скажіть мені, будь ласка, хто останній, Радиславе, от ти, читав ти останній час хоча б Марусю Болеславку або Кайдашеву сім'ю? Чи взагалі чути про такі твори? Розумієш, питати у блондина, що він читав, це не зовсім доречно. Тим паче в тебе. Ну, але я не про те. Не всі Хемінгуєя що... читають. Не всі, далеко не всі, а от ми з Наталкою читаємо, правда? Ну, звичайно. Я щиро щасливий. І саме тому, що вони це читають, організатори Всеукраїнського молодіжного історико-етнографічного фестивалю «Богуслав» організували таке свято для всього людства, аби ми частіше чули та насолоджувалися фольклорною тематикою та молодими талантами. Дякуємо великому першому всеукраїнському молодіжному історико-етнографічному фестивалю «Богуслав» за це! Люди, друзі, а я мушу сказати, що сьогодні на нашому заході присутні високоповажні гості, яких ми не можемо оминути своєю увагою, і дякуємо їм, що вони не оминули наш теж своєю увагою, і ми їх, до речі, запрошуємо сьогодні до нас сюди на сцену. А це... Запрошуємо наших гостей. А це народний артист України, художній керівник вокально-інструментального ансамблю «Кобза», головний музичний консультант та головний організатор... Фестивалю «Богуслав» Євген Коваленко! Ми усі зустрічаємо, звісно ж, гучними оплесками. А також голова Богуславської районної державної адміністрації Дубас Богдан Анатолійович. Ваші оплески, адже саме завдяки всім людям сьогодні ми зібралися у цьому залі. А ще це є секретар Богуславської міської ради Литвин Володимир Анатолійович. Оплески не менше, як спікеру Володимиру Литвину. А ще це начальник відділу культури Богуславської районної державної адміністрації, заслужений працівник культури України Терещенко Олександр Борисович. Оплески! І це ще не всі гості. Також сьогодні до нас завітав генеральний директор Республіканського культурно-освітнього центру молоді України, заслужений діяч мистецтв України, керівник Всеукраїнського молодіжного історико-етнографічного фестивалю «Богуслав» Козицький Сергій Миколаєвич. Оплески нашим керівникам, людям, які нас підтримують. Отож, слово для відкриття. Першого Всеукраїнського молодіжного Я запрошую. Давайте потягнемо в тому порядку, в якому ми запрошуємо наших гостей високоповажних. Отже, я запрошую до слова народного артиста України Євгена Коваленка. Прошу. Запрошуємо до слова. Добре, дякую. Ну, по-перше, я поздоровляю всіх нас з сьогоднішнім святом. І як би на дворі не була температура, хоч навіть була б мінус, але сьогодні з самого ранку я приїхав і відчув, що тут дуже великий плюс і дуже тепло. Це горять ваші душі і серця, і наснага в кожного з нас, хто буде тут на сцені, хто буде в залі. Ми будемо співчувати і вболівати за наших артистів, щоб все пройшло на самому високому рівні, який завжди присутній, коли за це діло береться Сергій Миколаївич Козицький. Це я знаю, тому що ми з далекої молодості разом весь час крокуємо. І я можу вас впевнити, що при підтримці таких чудових ваших керівників, які завжди, слава Богу, дивляться в бік культури і підтримують її, фестиваль буде жити і дуже багато років радувати і нас, і вас. Богдане Анатолійовичу, повірте, не через неповагу до вас або до нашої влади, я перепрошую, надав слово саме пану Євгену. Повірте, ми вас дуже цінуємо, поважаємо і надаємо вам слово голова районної державної адміністрації Дубас Богдан Анатолійович. Щиро дякую. Я сердечно вітаю всю молодь, яка тут зібралась, всіх наших глядачів, всіх наших богуславців
з таким великим святом. Ви знаєте, Україна наша велика, Україна наша славна, вона історією, вона славна людьми. І дуже приємно сьогодні, що до нас народжується це дитя, яке називається перший наш цей фестиваль, якраз вибрали в місті Богуслав. Через його історію, через його майже тисячолітню історію, через те, що тут стільки пройшло людей славних, які писали цю історію. Про це славне місце, як місто, яке красиве не стільки природою, а воно багате людьми. І ми всі щиро дякуємо нашим славним гостям, які тут присутні, перш за все нашому Сергію Миколаївичу, директору нашого фонду «Молодь України». Ми дякуємо, я хочу подякувати всім гостям, які приїхали сьогодні, колективи, а їх понад 50 сьогодні. І ви якраз почуєте в їхньому виконанні про ці пісні, про історію. Я дякую управлінню освіти Олександру Борисовичу, якраз завдячуючи йому, його, знаєте, тому що він прославляє нашу богуславську землю, її шанують, до нас їдуть люди, і зародився сьогодні цей фестиваль. Я дякую народному артисту, заслуженому нашому, який, ви знаєте, я думаю, старше покоління, та й молодше, знає про ці і Кобзу, і інші пісні, і неодноразово слухали їх. Але, шановні, перше, чим як закінчити своє привітання, я хотів би запросити на сцену нашу сюди Дориченка Анатолія Дем'яновича. Є такий ваш земляк, який написав понад 20 пісень. От, і його пісня про Богуслав, про вечірній Богуслав, він став якби символом і нашим гімном Богуслава. Йому виконалось буквально декілька днів тому назад, йому виповнилось 70 років. То давайте будемо... Давайте привітаємо оплесками з цією видатною датою. Бо ця людина попрацювала в педучилищі, тепер в Польщі, майже 40 років. Він знає молоде покоління, він бачить, він чує і він творить. То щиро дякуємо вам. Творіть, щоб Бог посилав вам здоров'я і сили, а ви писали, писали і творили для нашого Богуслава. І ми всі приєднуємось до привітань. Ваші області! Щиро дякую за вашу творчість, за те, що ви робите. І я думаю, люди оцінять вашу високу повагу. Шановні наші гості, шановні наші присутні, так дозвольте щиро подякувати ще раз всім нашим гостям, які сьогодні прибули. Дозвольте надіятися, що це дитя, яке сьогодні народилось тут, що воно буде мати продовження, що ми будемо святкувати через рік, і через два, і через три, але воно буде наповнюватись новими талантами, буде наповнюватись новими піснями, і наш фестиваль буде не тільки по Україні, а по всьому світу. Святом вас! Спасибі. Дуже дякуємо вам за побажання. І отож... Наступне слово надаємо секретарю Богуславської міської ради Литвину Володимиру Анатолійовичу. Ваші області. Дякую. Шановні учасники і гості всеукраїнського, першого всеукраїнського молодіжного історико-етнографічного фестивалю Богуслав. Від імені міської ради хочу виразити вдячність всім, хто сюди прибув на цей перший фестиваль, у наше славне місто із віковою традицією, але вічно молоде місто Богуслав. Приємно відзначити, що проведення фестивалю Богуслав викликане цікавістю до історичної спадщини нашого краю, яка захоплювала і надавала натхнення багатьом поколінням поетів, художників, журналістів, туристів. Я надію, що фестиваль імені нашого славного міста стане традиційним, і ми зустрінемось з вами і на слідуючий, і через багато років. Бажаю вам плідної роботи, наснаги і успіхів у здійсненні ваших мрій. Дякую. Області! Слово
для відкриття першого всеукраїнського молодіжного історико-етнографічного фестивалю надається заслуженому діячу мистецтву України, генеральному директору Республіканського культурно-освітнього центру «Молодь України», заслуженому діячу мистецтву України, керівнику всеукраїнського молодіжного історико-етнографічного фестивалю Богославу Козицькому Сергію Миколаєвичу. Ваші бурхливі оплески! Я хочу звернутися перш за все до прекрасного міста Богослава, до прекрасних людей, які проживають в цьому місті, до прекрасної молоді, творчої молоді. Ми вибрали це місто в Києві разом з Олександром. Ми вже знайомі дуже давно і дуже давно співпрацювали. І коли був у нас такий зустріч, він каже: Сергій, якщо буде така нагода, щоб можна було наше місто показати, я знаю, дуже багато у нас фестивалів проходить, але вони один одному не заважають, щоб ви знали. В других державах є навіть по 15-20 фестивалів на рік проходить в таких невеличких містечках. Тому в нас ще велика перспектива на майбутнє. Тому що тут потенціал у вас мощний, крепкий, творчий, молодий потенціал. І старше покоління, яке має дуже цікаві також і художники, і декоративно-прикладне мистецтво, і спів, і хоровий спів. Прекрасно, вони передають ці традиції молоді. І ця молодь ці традиції сприймає від них, і ці традиції продовжує нести. Продовжує нести на майбутнє покоління саме з міста Богослава. Прекрасне місто, прекрасні люди, і дай Боже, щоб воно таке було квітуче, як його збудував Ярослав Мудрий, сказав Богу слава, що тут такі люди, і Богу так воно і є, що тут такі прекрасні люди. Ми разом з Олександром звернулися до районної адміністрації, до районної адміністрації пішла на зустріч. Тому що я вам говорю, одне діло проєкт придумати, а друге зовсім цей проєкт якось разом вести. Без районної адміністрації, без мерії міста Богослава, без обласної державної адміністрації, там і управління освіти, і культури, молоді підключилися, Міністерство освіти, науки і молоді та спорту, Міністерство культури. Я перераховую, перш за все, я просто людина не заангажована, ні до якої політичної організації не відношусь, але я повинен сказати, в мене є досвід. Ми працюємо по всій Україні, виконуємо державні програми, але є досвід роботи з багатьма керівниками. Ну, на сьогоднішній день, мені здається, що прийшли люди, які хочуть щось робити для людей. Обласна адміністрація, ми звернулися і сам лично до нас написав, це дуже рідко буває, написав Присяжнюк Анатолій Йосипович лист, що він підтримує. Подашевська Тетяна Леонтівна також підтримала цей захід. Ну і без ваших представників, без вашої молоді ми також не могли це все робити. Ми разом проводимо цей фестиваль. Цей фестиваль не схожий на інші фестивалі, тому що він проводиться молодими для молодих. Якщо влада так буде і далі підтримувати, значить з Божою допомогою ми розбудуємо нашу державу і з Божою допомогою підіймемо наш економічний потенціал. Підіймемо економічний, буде розцвітати і культура, будуть розцвітати і наше майбутнє нашої держави. Я дуже вдячний всім, кого я назвав. І дай Боже, з Божою поміччю, щоб наш фестиваль, починаючи сьогодні перший, і наступні роки, десятиліття проходив. Але ви також молодь, старше покоління, підключайтесь до нього, тому що ми відносимося до того, щоб все-таки це все було творчо і пропагувалось творчо по всій Україні. Для цього, ви бачите, сьогодні до нас приїхав наш член оргкомітету нашого фестивалю, народний артист України Євгеній Коваленко. Завтра в нас буде народна артистка України Пекун, це, знаєте, фольк-мюзик. От, вони також зацікавлені, тому що споріднені з їхньої програми. І ми хочемо, щоб на майбутнє, якийсь мир, ми також з ними співпрацювали, щоб ваша творча молодь, наша творча молодь також приймала участь в таких програмах. І я думаю, що якщо така адміністрація є, вони зацікавлені в тому, щоб ми розвивались
я думаю, вона так Богу угодно і вона так буде з Божою поміччю. Тому настає та хвилина, без якої просто ми не можемо почати фестиваль. Згідно доручення оргкомітету міста Києва, згідно доручення оргкомітету міста Богуслава, перший всеукраїнський молодіжний історико-етнографічний фестиваль «Богуслав» об'являємо відкритим. Ну от, власне, вже і відкритим. Перший всеукраїнський молодіжний історико-етнографічний фестиваль «Богуслав». Ну і на честь цього фестивалю на його адресу прийшли привітання. Зокрема, прийшло привітання від Міністерства культури України. Прошу вас заслухати його. Учасникам, гостям та організаторам Всеукраїнського молодіжного історико-етнографічного фестивалю «Богуслав». Шановні друзі, сердечно вітаю вас із нагоди відкриття Всеукраїнського молодіжного історико-етнографічного фестивалю «Богуслав». Проведення фестивалю такого рівня надає можливість ближче ознайомитися з різноманіттям української культури, зміцнювати дружні і міжнародні культурні відносини, збагачувати і передавати наступним поколінням загальнолюдські цінності та звичаї українського народу, формувати почуття національної гідності. Впевнений, що разом ми повною мірою збережемо і примножимо культурний спадок нашої держави та докладемо спільних зусиль для того, аби утвердити і збагатити, духовно збагатити Україну. Бажаємо усім чудового настрою, щирого спілкування в атмосфері духовного єднання та доброзичливості. Хай здійснюються усі ваші мрії і сподівання. З повагою, міністр Михайло Кулиняк. Також є у нас ще один лист привітання, і він надійшов від Державної служби молоді та спорту України. Шановні друзі, організаторам, учасникам та гостям Всеукраїнського молодіжного історико-етнографічного фестивалю «Богуслав». Шановні друзі, від імені Державної служби молоді та спорту України вітаю з проведенням щорічного Всеукраїнського молодіжного історико-етнографічного фестивалю «Богуслав». За усіх часів діти та молодь були і залишаються найдорожчим надбанням світу. Заради них ми працюємо і водночас покладаємо на них свої надії та сподівання. Ми високо цінуємо заходи організації Республіканський культурно-освітній центр «Молодь України», що мають високу мету – формування у дітей та молоді мотивації до здорового способу життя, патріотичного виховання. Проведення таких фестивалів – нагода ще раз підкреслити ту важливу роль, яку відіграє молоде покоління у житті країни. Привернути увагу до питань збереження народних історико-культурних традицій, звичаїв і обрядів, пропаганди культурно-мистецьких надбань, відродження і розвитку народного мистецтва та промислів. Ми віримо у вас, оскільки саме від вас залежить наше сьогодення і наше майбутнє. Певен, що навички, отримані на фестивалі, допоможуть вам у повсякденному житті, вмінні правильно приймати рішення і діяти у різних життєвих ситуаціях. Зичу добра і благополуччя, невичерпної наснаги та добрих задумів, миру та злагоди. З повагою, голова служби Равіль Сафіулін. А я, власне, просто не можу сказати про головних організаторів цього фестивалю. Це Головне управління освіти і науки, Управління культури і туризму, Управління у справах сім'ї та молоді Київської обласної державної адміністрації, взагалі Київська державна адміністрація, голова якої є Присяжнюк Анатолій Йосипович, Богуславська міська рада, Богуславська районна державна адміністрація, Фонд сприяння розвитку мистецтв, почесним президентом якого, і, до речі, почесним президентом нашого фестивалю, якого є Толстоухов Анатолій Володимирович, Республіканський культурно-освітній центр «Молодь України», автор-керівник Козицький Сергій Миколаєвич. І наголошую, що фестиваль проводиться за сприяння Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України, Міністерства культури України, Державної служби молоді та спорту України, Київської обласної державної адміністрації. Подякуємо їм усім оплесками. Як ви бачите, у нас дуже велика підтримка. Багато видатних людей нас підтримують. Але хочу зазначити, що найважливіша підтримка – це вдячність наших глядачів. Просимо ваших бурхливих оплесків.
Ну, ми запрошуємо наших почесних гостей зайняти місця у глядацькій залі. І, крім одного, звісно ж, крім одного, запрошуємо у глядацьку залу. Крім одного надзвичайно важливого гостя на нашому фестивалі. Я хочу сказати, що це надзвичайно просто людина. Пане Євгене, я, якщо можна, стану до вас ближче і розповім так в досить дружній атмосфері про вас. Це людина, яка у той час, коли в Україні вже мало звучало українських пісень. Це дуже недалекий час, це друга половина 20-го століття. Але все ж, вже тоді майже не звучало українських пісень ні з радіоточок, ні на вулицях. Хоч до цього їх було набагато більше. Так от, ця людина першою з естрадних підмосток почала співати українських пісень в новій сучасній обробці народних українських пісень. І, на жаль, то кимось не сприймалося, а кимось надзвичайно добре оцінювалося. Ну, я хочу сказати, що ця прекрасна людина є керівником, є художнім керівником, є майже, я би сказав, ідеологом тої заложеної філософії у ансамблі. Отже, керівник вокально-інструментального ансамблю Кобза Євген Коваленко. Ви знаєте, це заслуга його опису. Ви знаєте, колектив Кобза, він стоїть на рівні з червоною рутою, з смирічкою того часу. Хто жив у той час, не пам'ятають про ці часи і пам'ятають про ці колективи. І більше того вам скажу, що Білорусія має видатний колектив «Пісняри». Всі чули, певно, цей колектив, неодноразово чули його виконавців. Усі чули, можливо, хтось просто знає грузинський ансамбль «Орера». Хтось знає, що в Росії є «Аріель», Узбекистан має «Яллу», а Україна має «Кобзу». І цей колектив примножував, цей колектив будив, цей колектив когось хвилював, але цей колектив, немирючий колектив, зароджував ті паростки живі, які живуть і донині. І спасибі, спасибі вам, пане Євгене. Стаж цього колективу, його творче життя вже 40 років. Саме цього року виконується 40 років видатному цьому колективу Кобза, вокально-інструментальному ансамблю. 11 жовтня, до речі, відбувся цей чудовий ювілей. З чим ми і вітаємо вокально-інструментальний ансамбль Кобзу та його незмінного керівника Євгена Коваленко. Євген Коваленко, ваші оплески! Дякую. Ви знаєте, можна говорити дуже багато, тому що якщо вважати, що я є викладачем, я вже навчився і говорити навіть. Колись було це тяжко, але зараз я вільно володію зв'язками з студентами на лекціях, тому що я з великим задоволенням викладаю такий предмет, як називається вокальний ансамбль. От, і тішусь від того, що в нас дуже багато талантів, дуже-дуже багато талантів. Але ви знаєте, не всі можуть співати в ансамблі, і не всі можуть співати соло. І так, як треба це зробити, це треба тільки практично розповісти. Ну, а якщо повернутися до нашого фестивалю сьогоднішнього, який, я думаю, сьогодні тільки починає крокувати чудовими краєвидами вашої землі і нашої України взагалі, то я хочу сказати, що наш колектив, напевно, і є тим, що написано в самому заголовку назви фестивалю – історико-етнографічний. Так само, як і наш колектив, коли ми їздимо на гастролях, ми маємо як фольклорна етнографічна експедиція збирати пісні, потім їх обробляти. А обробляти для чого? Не заважаючи автентичності, тільки придаваючи трошечки сучасності. А чому? Тому що для того, щоб сьогоднішня молодь і тодішня колись молодь, ми, напевно, перші тоді вже якось це зрозуміли. А сьогодні ми повністю розуміємо, що для того, щоб молодь наша долучилася до чудової української народної пісні, треба молоді дати те, що вона хоче.